Стрілянина під час виступу президента Франції. Двоє людей поранені. Франсуа Оланд виступав з нагоди відкриття лінії швидкісних потягів між Парижем і Бордо. І раптом пролунали постріли. Оланд навіть на мить перервав свою промову. Пізніше поліція з'ясувала, стріляв снайпер, який охороняв президента. Він саме змінював позицію і випадково двічі натиснув на курок. Тепер йому доведеться відповідати за свою недбалість.